Вітаю, Лілю. Насправді ситуація не змінилась. Кияни все ж таки досі милуються своїми зеленими красунями. Ніхто не поспішає їх викидати. Наприклад, ось ми зараз в одному з центрів утилізації власне ялинок на вулиці Дмитрівська. І хочу сказати, що тут нам ми побачили лише одну людину, яка принесла на переробку свої ялинки. Але взагалі за увесь цей період принесли близько 1000 ялинок. І насправді статистика, якщо порівнювати з минулому, то минулого року принесли 14 000, але пояснюю, чому така різниця в цифрах, тому що свята ще не завершились, пояснюю, що причина може бути ще у локдауні, тому ще очікують на те, що кияни будуть їх приносити і приносити. Власне, тут нам показали повністю увесь процес, як же утилізують ялинки з моменту, як їх принесуть, далі їх обробить машина, і взагалі детальніше про ці пункти переробки, де ви можете їх принести, пропоную послухати пряму мову. Ми пропагуємо і всіх закликаємо, ну, в першу чергу, громадян здавати ялинки після того, як новорічні свята закінчуються, не просто їх викидати, а здавати на наші 15 локацій, які знаходяться в місті Києві. Це комунальні підприємства в системі «Київзеленбуду», для того, щоб їх утилізували правильно, для того, щоб їх, ну, можна сказати, дати їм друге життя. На сьогодні зібрали 800, близько 800 новорічних дерев, ялинки і сосни. З базарів десь приблизно близько 500 одиниць на сьогоднішній день нам передали з КП благоустрою. Скільки ще буде зібрано, скажімо так, на стихійних таких звалищах, на прибуткових територіях, мені ще не відомо, але ми їх будемо всі забирати і переробляти. А вже ж ви можете викинути свою ялинку біля свого смітника, але найкраще це все ж таки приносити ось в центрі утилізації, бо їх повністю оброблюють, і ваша ялинка дійсно може продовжити своє життя. Вона трішки в іншому виді, але все ж таки вона з користю для екології буде служити. Ну, спочатку ялинка, вона складається на такий майданчик, потім в нас є такий подрібнювач, і через подрібнювач воно перебивається в мульчу, а потім ми цю мульчу використовуємо для підсипки хвойних дерев, воно потрібно для того, щоб затримувати вологу і збереження водного балансу. В інтернеті просто об'яву побачив, що на утилізацію ялинки приймають, ну, викидати, як на мене, не розсудло, тому що вони потім лежать довго під мусорниками, це все поки заберуть. А тут, я думаю, їм знайдуть достойне примінення. Ще нам наголосили, що окрім того, що приносили насправді ялинки з гірляндами і з іграшками, то такого не варто робити. І ще кажуть, що навіть не варто обгортати їх там в якісь пакети поліетиленові чи якісь плівки, бо насправді це додаткова їм робота, їм доводиться все це відкривати. Тому закликають насправді усіх киян долучитись до утилізації і зберегти екологію нашого міста. Ну, а чи будуть кияни це робити, будемо і надалі слідкувати, бо насправді свята ще не завершилися, і свята ще не завершилися, і усі очікують, що і надалі кияни активніше будуть приносити. Лілю, вам слово.